Козел конченый. Кто? Я? Да, блядь. Чего вы бьетесь, слухайте? Я ще не вирізу козла, ще малий. Я ще не вирізу козла, от іменно. Що? Що, все, тікать, да? Та я чать на тебе хотіла, дебіла. Да? Ти що думаєш? То ти лучше все. Що ви до мене лізете? Що ви руки простягаєте? Я до тебе. Я на вас зараз заяву напишу. Пиши, що хочеш. Да? Я говорю всім людиною. Всі людина? Тіше, що ви сумкою б'єтеся. Дебіл ти кончений. Що таке? Знімайте вас, знімайте. Що таке? Що, п'яні, будьте людьми, пожалуйста. Ви тяжко працювали. Ото, покажіть, да? Ото. Оце завтра міліція буде бачити. Скажіть, як хорошо, да? Міліція буде бачити. Да, прокуратура буде завтра бачити. Прокуратура. Да. Та я дебіл ти кончений. Чого ви, а чого ви мене оскорбляєте, слухайте? А ви знаєте, що за оскорблення лічності срок вам можуть дати і штраф? А чого ти мене оскорбляєш? Я вам сказав щось криве? Ви валіли сюди і почали обзивати всіх. Ви всіх почали обзивати? І права качати. Що ви плюєтеся, чуєте, ну? Якщо ти... Блю, що ви плюєте? Слышите, ви що, вообще? Ти ж вафлянула на мене. Плюнула на тебя. Я кажу, ти хороша, а плюнула на тебя. Оце бачите, оце завхози у нас отакі. Оце такі. А не завхоз ти. А хто ви? А хто ви? Директор садика, да? Я ніхто. А, о, дивіться. Я житель. Ви житель, да? Францевна, ви тільки що, ви Францевна, ви тільки що перед дітьми матюгалися, не в трезвому состоянні, не в трезвому состоянні, угрожали нам, оскорбляли нашу лічність, і б'єтесь, і починаєте битися. Вертуху. Боже. Ви реально починаєте битись. Мені оце ваше, що ви там мене знімаєте. То що? Я на вас срать хотіла. От бачите? От уважаємий мер, бачите, які у вас директора садиків? Ось, бачите? З такими дебілами отак тільки й говорити треба. Ну да. От ви дітей зараз, ви зараз дітей дебілами називаєте, це нормально? Я не дітей, а тебе називаю. Кого не виспитали, того і маю. Тихо, тихо, загаси. Ні. Загаси. Ні. Я хочу, щоб завтра прокуратура бачила, які у нас директора садиків. Де наші діти знаходяться? Хлопці? До ранку хочеш жити? Хорошо. Я тобі ще раз сказав. До ранку жити хочеш? Ну? Що ти, блядь, оце... Що ви на мене кидаєтесь? Що ви на мене кидаєтесь? А ти що на мене кидаєш? Я до вас не лізу. Представся, хто ти такий. Я? Я Ілля Ніколаєвич. Дідок Ілля Ніколаєвич. Так ота передай, хто ти такий. І передай тоді... Хорошо. Остальною все остальне. Да? Да. Хорошо. Не мене! Да? Не мене, а тебе творю. Тише, тише, воу-воу-воу. Сука, тареку б'ю. Ви бачите? Ви бачили це? Бачили тебе, що маліку, бачили. Оце бачите, уважаємий мер, як наші директора оскорбляють дітей? Дітей? Ти да? Дитина, блядь. А хто я? А хто я? А хто я? Ти думаєш, що хтось повірить? А хто? Це вєждок. Це завтра ви вже ніхто. Забирай подушку. До свидання. Горіть на цьому костре. Ні, ми його спасемо. Мене вон люди хороші спасуть. Боже, ти придурок кончений. Боже, який же я поганий. До побачення.